Життя новітньої України без прикрас. Понад 200 світлин переможців 16-го міжнародного фотоконкурсу «Газети День» представили у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Світлини обрані з понад 2000 робіт, надісланих з усіх куточків країни. Їх автори – як професійні фотокореспонденти, так і початківці. Ми такими трагічно прекрасними себе не бачили. Я би хотіла, звісно, щоб і не бачили взагалі, що ми були прекрасними без трагізму. Але, очевидно, ми повинні були пройти через ці випробування, бо всі попередні роки до нас не доходило щось дуже важливе, як треба любити один одного, цінувати свою країну, свою мову, свою армію, як треба нею пишатися, як треба її зміцнювати. Тут і кривавий Майдан зі страхом, надією і болем в очах, і українські військові в епіцентрі бойових дій на Сході, та інші реалії життя сучасної України. Жниця смертей, жахливих смертей на Майдані, прийшла такою, знаєте, рубцем через серце кожного українця. І сьогодні ця виставка – це свого роду як літопис цих подій, які знову і знову нас повертають ті часи, коли ми боролися і зараз продовжуємо боротися за єдність і за Україну. Ось на цій світлині весілля у Київському військовому госпіталі. Це поранені миколаївські десантники із своїми нареченими. Багато з їхніх бойових побратимів не повернулися з війни. Нам немає мити на дрімоту, нам треба бути всякчас насторожі і сприяти тому, щоб не втрачалися людські життя, щоб врешті-решт ми звільнилися від агресора, який чигає над нами і хоче знищити нас. Зафіксувати хвилюючу мить, не дозволяючи їй загубитися за туманом буденності, бажання багатьох фотографів. Головне, кажуть, бути в потрібний час в потрібному місці. Війна з протиперку, та який той момент був проти людей. Є також творчі фотографії, де вірші розповідають письменники на Майдані, тобто це якби творча сотня, яку і називали. Не залишила байдужим фотовиставка і курсанта Полтавського інституту зв'язку Богдана Семенюка. Сам хлопець з Хмельницької області. Захист батьківщини вважає святим обов'язком кожного чоловіка. Дуже хочу стати хорошим зв'язківцем і щоб могти поїхати теж в майбутньому допомагати тим героям, які зараз борються за Україну нашу, щоб вона була ціла. Виставка у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка триватиме до 2 березня. Усі відвідувачі зможуть побути у ролі членів журі і віддати голос за найцікавішу фотографію. За результатами голосування оберуть володаря титулу глядацьких симпатій від Полтави.